допоможіть до больниці, до лікарні. Лікарню любу. По сознанню теряю. Відчиніть двері, поможіть. Я чи переживати вас? Так, да, у нас є. Чотири жми друга. Прямо до того, де я тримаю, по того дверка до. Зажимає чи? Не знаю. Зажимаю. Болить? Чуть-чуть. Має боліт. Час 10. Я наклав. Зажало до пуття, так? Да? Болить? Так. Да. Сідайте бігом машини, поїхав. Як себе відчуваєте? Воно зажало сильно?